Привіт, друзі! Погляньте, які класні демісезонні чобітки для хлопчика від бренду Oshkosh. Ось така завищена моделька, комфортні, дуже м'які та приємні. Це у нас іде шкірозамінник, але дуже якісний. Стильна, крута моделька, маємо такі стильні шнурівки і м'який язичок. Всередині текстильна підкладочка та густілка, м'які і приємні на дотик, тому ніжці буде зручно та комфортно всередині. Чобітки можна придбати на нашому сайті, а також у мережі наших магазинів iLoveMama. Талого вам шопінгу!